Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас на огляді наступна ось така, як на мою думку, цікава річ. Ось така мініатюрна шкатулка. Розписна вручну. Мініатюрна шкатулка з зображенням. Нагадую, ще раз, ручна розпис. І з надписом внизу. Не хочу тут. Олег Пірожар-Птіце, ДМ. Ініціали автора. Такий от краткий введення, що означає у нас Олег. Олег. Це у нас поселок Івановської області, де почало розвиватися дане ремесло. Як написано, народний промисел. Почали робити якісь мініатюрні шкатулки. Ось давній тавер. Ну, не сильно давніх, но все. І є навіть великі музеї, де є дані шкатулки. Перша виставка даних шкатулок була в 1924 році. Ось її продавали як сувеніри. А на даний час це є народна творчість. Ось. Ну, пірожар птиці це у нас таке зображення з казки. Ну і внутрішній світ даної, як всі шкатулки мають всередині червоне якесь пофарбування, або в принципі червоне фарбування, покрите лаком. І видно, що вручну зроблений навісик. Ось. Трошки нерівненьке, але все ж таки така ось чудова. Мініатюрна шкатулка потрапила до моїх рук, буде займати місце в моїй колекції цікавих речей періоду СССР. Придбав я дану річ на опціоні Віоліті за смішну ціну, дуже смішну ціну. На цьому наше відео завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Прошу вас підписатися. Прошу вас лайкнути відео. Якщо бажаєте, напишіть коментар, які запитання, або поправте мене, або інші прочитайте, буду знати. Всім до побачення, до нових зустрічей.